Вчора закінчилась повітряна тривога. Я оце стараюсь відновити дихання і розплутати вузол, який зав'язався в животі. Мені дико страшно. В мене паніка. І ми, на щастя, не мали таких навичок, щоб працювати з цією панікою і не вміємо з нею боротися. Паніка – це коли нам хочеться кудись бігти, нам хочеться забитися в якийсь куток, нам хочеться щось робити. І ми не знаємо, що з цим робити. Якщо вам хочеться бігти, біжіть на місці. Якщо вам хочеться забитися в куток, забийтеся в куток. Якщо це хтось інший, а не ви, огорніть людину теплою ковдрою, дайте тепле питво, нагадайте людині про базові речі, хто вона є, що вона тут робить, хто поряд з нею, як її звуть, для чого ми тут є, що для нас важливо. Вони дуже помічні при таких речах.